нам надо формировать иксик, да? То есть икс сверху и икс внизу. Для этого нам надо шевелить. Замечательное базовое упражнение. Свій ранок миколаївська чемпіонка з бодібілдингу Галина Безпалько зустрічає у спортзалі за тренуванням. Підходи на тренажерах та вправи із гантелями – частина її щоденної підготовки. Когда готовлюсь на соревнования, это очень напряженный график. В основном времени хватает только на тренировки и работу. Бывает по 3 тренировки в день, то есть 2 кардиосессии утром, вечером и основная силовая. То есть тренировки каждый день очень выматывают, очень важно вовремя ложиться спать, вовремя вставать, чтобы все успевать и так далее, соблюдать режим дня, ну и в перерывах у меня работа. За тренуваннями спортсменки слідкує її хлопець Ігор. Это моральная поддержка. Во-вторых, ты тоже должен знать все нюансы и процессы, все трудности, которые проходят во время подготовки. Соответственно, с пониманием к этому относиться. Вот. Потому что это в первую очередь большой стресс для самой Галины. Это большая психологическая и физическая нагрузка. Соответственно, нужно уметь поддержать человека во всех этих моментах, в этих нюансах. За фахом Галина – фізик-інформатик. Бодібілдингом дівчина займається 6 років. Вначале это просто было на любительском уровне. Как бы всегда хотелось хорошо выглядеть, да? Иметь достойное тело, здоровое и правильно питаться. Вот. Но в один прекрасный момент мне стало мало, захотелось больше мотивации, да, вот какую-то планку себе поставить и к ней идти. Брати участь у змаганнях дівчина почала 3 роки тому і вже встигла перемогти у кількох чемпіонатах України та отримати звання майстра спорту. Під час виступів її постійно підтримує сестра Анна. Звісно, звісно. Я з нею була на всіх конкурсах, на всіх чемпіонатах по Україні. І я вам хочу сказати, що сидіти в залі складніше, ніж, мабуть, на сцені. Це такі емоції, це такий шквал, це так хвилюєшся, це чекаєш уже цього виходу. 6 хвилин на сцені, і я так думаю, і 6 років в спортзалі для того, щоб постояти 6 хвилин на сцені. Звісно, дуже-дуже-дуже. Серце там зупиняється. Останнє досягнення Галини – срібло на міжнародному чемпіонаті у Португалії, який відбувся 10 червня. Зараз Галина відновлюється після останніх змагань та займається роботою, тренує і мотивує людей, що вперше прийшли до спортивної зали. Любима моя фраза, я дуже часто повторюю, що у нас одна молодість. От. Так давайте її проживемо в красивому, здоровому тілі. Как бы покушати ми і на старості, да, зможемо посидіти на диванчику. Чому ж в молодості от сидіти от часто там, не займаються, пренебрігають? Це на самом деле час времени в день. То есть можно при желании найти время прийти, позаниматься, быть здоровым, прежде всего. Виктория Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.